Майже півсотні чоловіків у жовтих жилетах і не у Франції, а в Ужгороді. Вишикувалися на площі Народні. Кажуть, ідуть на сесію, вимагатимуть у депутатів області звернутися до Верховної Ради України. Оскільки ті нові закони, які прийняли, вони взагалі не вирішують проблеми тих автомобілів, на яких ми їздимо. В країні, де середня заробітна плата приблизно 120-150 євро, розмитнення ніяк би не мало бути вищим, ніж у сусідніх країнах, у яких зарплата 1000 євро, а розмитнення у десятки разів дешевше. Згодом зайшли до сесійної зали. Депутати вислухали прохання євробляхерів. Звернення до Верховної Ради щодо пільгового розмитнення підтримали. Обласні обранці зачитали і свої депутатські звернення та запити. Брата на вокзалі забрали і ввели в воєнкомат. Там він прийшов військо медогляд. Я хотів попросити керівництво області. У нас голова адміністрації, всі заступники, це вихідці якихось правоохоронної структури, люди допомогли. Пояснити керівництву військкомати, що в такий спосіб, якщо ми будемо працювати, ми не посилимо обороноздатність країни. Вимогу звернутися до консульств, які знаходяться на території області, з проханням звернутися до уряду Росії, аби ті звільнили полонених моряків України, озвучив Василь Губаль. Однак депутати сприйняли таке висловлення як популізм. Тим паче, що, за словами Геннадія Москаля, саме керманич партії «Єдиного центру», від чийого імені і виступив Василь Губаль, розпалюють украй ворожнечу. Почекайте, експертиза показала, що одна фабрика робила і одна фабрика. І одні і ті ж ваші керівники проплачують. Я попросив слово. Прекращайте розхатуватися на партію. Згодом депутати приступили до порядку денного і проголосували за програму «Турбота» на 2019-2021 роки та програму охорони навколишнього середовища. Проголосували за звернення обласної ради щодо негайного зупинення дії постанови Кабміну про підвищення ціни на газ. Газове видобування, українського видобування, є набагато більше, ніж його споживає населення. І тому пропозиція відмінити постанову Кабінету міністрів щодо і НКРЄ до того, щоб підняття цін на газ і для населення ці ціни на газ відрегулювати до спроможної. Згодом депутати приступили до найголовнішого питання порядку денного. Затвердили бюджет області. Становитиме він майже 7 мільярдів гривень. Це мало, тому що тільки 3 мільярди гривень нам десь приблизно треба для того, щоб ми відбудували дороги у Закарпатській області. Якщо брати тільки дороги, нам треба розвивати бізнес, нам треба розвивати, співфінансувати програми розвитку, нам треба співфінансувати програми розбудови сільського господарства, адже ми хочемо, якщо ми хочемо, щоб у нас не було трудової міграції. Однак ця сума протягом року підлягає коригуванню. Розраховують і на кошти від держави, адже Закарпаття – область дотаційна. Однак тут, як у пісні, каже Геннадій Москаль. Є така російська пісня «Непостоянна у нього любов». Так і непостоянна у нас позиція уряду. Значить, ні з того, ні з цього появляється постанова, грошей під неї нема. Значить, і чекаємо сьогодні, нема. Ми винуждені були цього року 4 рази звертатися з судовим позовом до адміністративного суду на Кабінет міністрів України щодо нефінансування, особливо 2, це касається виділення коштів щодо ліквідації наслідків повені. Варто додати, затвердили цьогоріч бюджет майже без суперечок. Керманичі області кажуть, будуть виходити з того, що є. Коригуватимуть бюджет області по мірі надходжень та потреб. Зазначимо, це остання сесія цього року. На завершення депутати привітали представників органів місцевого самоврядування із професійним святом.